На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів, українців, славних, молодих. Це пам'яті 30, вірш Павла Тичини, який був сучасником подій бою під Крутами. Він присвятив цю поезію хлопцям, які загинули у тій історичній баталії. І усі вони поховані тут, на Аскольдовій могилі у Києві. А це уже Крути, місце, де безпосередньо відбувся бій, про який складають легенди, про який існує чимало міфів, та будь-яку історію творять насамперед люди. У бою під Крутами загинули не всі. Доля тих, хто вижив, не менш легендарна. У 1918 році армія Української Народної Республіки переживала не найкращі часи. Керівники новоствореної держави ігнорували формування боєздатного війська. Досвідчені бійці, що повернулися після Першої світової війни, рвалися до лав армії УНР. Їх не брали, не бачили потреби. У січні 18-го, після проголошення незалежності УНР, червоні війська під керівництвом Михайла Муравйова пішли в наступ на Україну. Застрягли російські армійці у боях аж під Ніжином. Нечисленна українська армія стримувала в рази більші сили противника. І коли Україна справді потребувала підкріплення, готовими виявилися лише 150 студентів та гімназистів з Києва. Сумно зустрічав український Київ новий 1918 рік. Із півночі і сходу насувалися на Україну банди червоних завойовників. Цілий край в обіймах анархії. Але що було найгірше, то повна відсутність власного війська. Відсутність хоч найменшої можливості поставити опір анархії. Тодішній український уряд безнадійно прогавив момент національного підйому, який охопив маси українського вояцтва, коли можна було створити дійсну українську армію. Його спогади були десь в 30-х роках, вже були в Америці, вже були видруковані. Ми не знали, що таке ще Крути, тож Крути вже потім вже так от. Орест Сікора – онук Ігоря Лоського, бійця, який вижив під Крутами. Він туди був студентом, 18 років йому було. Був один з наймолодших. В той час батько його був в цьому. Мій прадід був в Швеції, він вже був послом України, уряду Петлюри, країна Скандинавії. Там Швеція, Норвегія. Фінляндія, ну всі країни. Бійця Ігоря Лоського поховали у Львові на Личаківському цвинтарі у 1936-му. У 2011-му його могилу перенесли на поле почесних захоронень. Треба було мені бабусі взяти лампадку, бачите, я не пішов. Ну, бачите, тут так. Ольга Лоська. Це залишилося так. Діда ця могила оця от, бачите? Ото він був тут похований. Зарі, кажуть, хтось не можна рухати, правда? Дружина Ігоря Лоського, Ольга Приходько, теж похована на Личакові. Коли майбутній чоловік бився під Крутами, вона у складі Української республіканської капели поширювала українську культуру на Західну Європу. Далі – еміграція до Чехії. Вільний університет, який зараз в Мюнхені, то він був в Празі. І от вони познайомилися в 24-му році, познайомилися в Празі. Бабця вчилася 2 роки, а потім в зв'язку з народженням мами 27-му році, то не закінчили. А дідусь закінчив, от, поїхали вони в Німеччину, а потім вернулися вже сюди, до Львова. Потім їду на аеропорт до Грудного. Христос вивчається. Та ми були і у мами були, і у бабці були. Бачите? Та й моя сестра Ольга Васильівна. Ну, мама собі так упорядкувала цю кімнату. І, да, це її кімната, вона не так давно померла, більше року назад. От, ще нічого тут не рухано, все як було при ній. І вона собі такий зробила куточок, спогади про батька, маму. Ну, це мій дідусь Ігор Лоський, учасник бою під Крутами. Велика фотографія – це моя бабуся, це мама. Я так думаю, що її тут дуже мало, десь до 2 місяців. А це моя бабуся Ольга Приходько. Це була дуже гарна, її знимка була в журналі «Тайм» на першій фотографії, на першій сторінці. Серйозно? Ну, та де? Це так розказують. Так. Дід був красавець, кучі так. Волосся. Купа була волосся кучерявого, яке він дуже не любив, до речі. Мама розказувала, ну не знаю хто і що діду щось там.
Що в діда ніби була симпатія до Телігі, і бабуся. Ну, але тут виглядає, що вони ніби товаришували. Я так розумію, що це сестра Телігі. Це вона, а це бабуся. Теліга, Донцов, Скоропадський. Родина Лоських товаришувала із відомими людьми. Завдяки знайомствам Крутянин влаштувався у Львові на роботу до духовної семінарії, ректором якої був Йосиф Сліпий. І до кінця своїх днів Ігор Лоський був викладачем іноземної мови у Львові. Участь у бою під Крутами залишилася таємницею для нащадків аж до здобуття незалежності. Нічого не згадували, нічого. Помер від хворобився. Там навіть є десь в газетах є. Ну, там хтось писав про нього, що було просто, що помер там викладач, то все, учасник в 36-му році, помер після хвороби. Київ, Хрещатик. У цьому будинку жив видатний хірург Юрій Вороний. У 1933 році він вперше у світі здійснив пересадку органу людині. Він був головним лікарем госпіталю під Харковом. І в цей госпіталь зразу ж, як його сформували, потрапили розвідники поранені, радянські розвідники, переодягнуті в есесівську форму. А тут уже наступали німці. І якби вони їх застали, їх би, звичайно, розстріляли. А дідусь розмовляв німецькою мовою, коли прийшли німці, він загородив цю палату лікарняну і сказав, туди не можна, там тиф. І німці не розстріляли. Після війни ці порядні розвідники, вони його вирішили розшукати, щоб подякувати, бо він їм практично врятував життя. І вони через газету написали його прізвище, от що це було там-то, в такій-то лікарні. І потім його знайшли, і тоді він вже був так дещо реабілітований, і його тоді вже перевели на роботу в Київ. В Києві він почав працювати в інституті Богомольця. Одного разу він зробив ургентну таку дуже серйозну операцію. Ну, йому було все одно, кому виявилося, що це діяч з уряду якийсь там, з міністерства. І цей чоловік захотів віддячити дідусю, прийшов до нього в цю підвальну квартиру. Ну, і був трохи шокований, що професор, такий гарний хірург, от, талановитий, живе в такому жахливому становищі. І він поставив його на квартирну чергу. Так Вороні оселилися у квартирі на самісінькому Хрещатику, у будинку із вежею. Роки по тому Юрій Вороний разом зі своєю дружиною Вірою Нечаївською дивилися на Майдан з особливою ніжністю. От вони часто виходили на наш балкон і дивилися, от там була будівля дворянського збрання. Саме там от бабуся, будучи депутатом Центральної Ради, вона саме чомусь з балкону цих зборів, вона агітувала військових переходити на сторону української армії, з російської царської армії. А дідусь, мабуть, він вже був на війні до того, на цій першій світовій. І, мабуть, як військовий теж прийшов, і він її побачив під прапором шамайорів у вікні, вона була така енергійна, так гарно закликала, і він закохався з першого погляду. Бабуся була депутатом Центральної Ради від Союзу жінок, який вона представляла, можливо, очолювала. Це була така перша феміністична організація на Україні. І коли почалася Перша світова війна, дідусь добровольцем вступив до організації Червоного Хреста. От є його навіть значок. Це був 1915 рік, ось тут на звороті є навіть дата його вступу, можливо, його особистий підпис. Коли вже сформувалася Українська Народна Республіка, в дідуся був певний вже досвід участі в боях, і він вирішив перейти з цією армією імперською, російською, на бік української вже армії. Коли вже почалися ці всі сумні події під Крутами, вони вже були знайомі, закохані, і в них от своя паралельна романтична історія. Ці люди були дуже інтелігентні, дуже духовні, з такими високими ідеалами. Майже всі з дворянських сімей. Вони повелись на цю ідею, вони пішли. Уряд втік. А бабуся каже, а всіх останніх членів рядових, яких не було куди емігрувати, залишили на призволяще, тобто на убій
оцих ворогів, і вони взимку, от була жахливий мороз, там мінус 15-20, по Дніпру вона пробиралася в село дідуся, щоб там заховатися і перечекати без продуктів, без речей, голодна. Ну, 22-річна жінка. У 1918 році Віра Нечаївська розшукувала свого чоловіка і писала ці рядки. Юр, ти не приїхав і не написав. Юр, чи ти живий? Мені часом здається, що ми наклали на себе тяжкий іспит. Чи він потрібен? Добре, як він скінчиться спокійно, а як ні? Чи потрібно, щоб ми зараз були розлучені? І взагалі, щоб ми жили далеко один від другої? А що, як це буде помилкою? Віра Нечаївська чоловіка з Крут таки дочекалася. Але на власні очі з обох крутянських сімей незалежність побачила лише дружина Ігоря Лоського – Ольга Приходько. Вона пережила складне випробування. 7 років радянської тюрми у Горькому давалися в знаки. Я думаю, що бабуся не була настільки свідомою, як дідусь. Так, можливо, вона десь мала якісь думки про це, але вона ніколи того не говорила. І ну, я так думаю, що це було ще пов'язано з тим, що все-таки 7 років тих таборів далися в знаки, тому що вона, напевно, більше мовчала. Мама в нас така була така емоційна. Мама була емоційна, вона це все, вона така максималістка, скажімо так. Вона якщо не сприймала, то не сприймала. Вона мала штучний протез і казала, той протез мені заважає, я поїхала на Майдан. Так. І на один, і на другий. Почалася, Майдан почався, це, що вона так само не дочувала, мала тут наушники, тому що тут у нас дім. Я мусила купити наушники. Вона дружила з тим, з комп'ютером. Так. Вона мала, ну, вона постійно сиділа, на всі новини приходила. Я приходив, то все, тут йдуть, тут. Не заважай мені, я дивлюся. Історія почалася з трагедії під Крутами, де загинули герої безневинні, молоді хлопці, студенти. То також на Майдані загинули самі щирі, самі прекрасні юні хлопці, в яких були оці романтичні мрії про кращу долю України, про справжню незалежність. І вони були як от продовжувачі тої легенди, яка зародилася ще, яку зародили герої Крут. Якщо історія сама створення держави починається з таких помилок і з таких трагічних дій, як підстава учнів і студентів на убій практично, то виходить, що керівники наступні і наступні ніяких висновків не зробили, і вони повторюють те ж саме. І мені здається, що місія саме не людей, тому що люди, вони цю легенду в собі продовжують, і вони щораз виходять на нові й нові подвиги, от як герої Майдану, як битва в Донецькому аеропорту, як під Іловайськом битва, а влада. От я коли шукала, підбирала фотографії, знайшла ось такий портрет в такій дерев'яній, це от бабуся, її чоловік і їхній маленький син, який народився також 18-го року в листопаді, тобто коли дідусь повернувся з Крут. І ось вона залишила тут такий невеликий віршик, прочитати його. Для нащадків. Привіт нащадкам, марш вперед, кріпіть сучасне, зір в майбутнє. В такому футуристичному стилі, як тоді було в них в літературному гуртку. От. І заклала його за ці всі листівочки. Вона настільки вірила, що буде колись краще, що ці рядки знайдуть, прочитають, що це дуже приємно, звичайно, що може хтось це почує, і може для когось це буде також однією з таких от легендарних якихось речей, які породжують в наступному поколінні знову той же самий потяг щось змінювати, за щось боротися, на щось сподіватися.